Ми сьогодні з вами проводимо, в принципі, наш останній урок. Останній урок у нашій школі в 11-му В-класі. Назвати вас дітьми вже ніби і не спідручно. Назвати вас дорослими тим, хто розпочинає свою стежку у самостійному житті. Життя, яке на вашу долю випало, дуже важке. Важке в експериментах, життя у випробуваннях. І хотілося б, щоб у цей час, коли ви вступаєте на нову стежку слова «життя», менше на вашому новому, ще не звіданому шляху, було терен. Тому що на воді гілка і дерево терен – це те дерево, яке стає для людини випробуванням. Своїми колючими гілочками воно ніби готує вас до того сприйняття життя, яке вам не підносить ніякого такого готового добробуту, не підносить для вас ні тих молочних рік, не тих кисельних берегів, а готують для вас стежку випробування. І з того, як ви почнете її, як кожний ступе на цю стежку, як кожний відчує свою відповідальність, уже не стільки, як у школі за вас відповідають, за вас думають батьки, за вас думають вчителі, за вас хвилюються. Та стежка, на яку ви стаєте, там ви залишаєтеся одні у своєму виборі, у своєму житті. І хотілося, щоб цей шлях життя був найменш для вас випробувальним. Шлях, який би допоміг вам укріпитися в цьому житті, допоміг вам визначитися. Шлях, який стане вашою стежиною життя до останніх ваших днів. Отже, сьогодні ми з вами хочу почути, провести у класі нетрадиційний наш урок, який в деякій мірі буде відрізнятися від тих уроків, де там є питання відповідальні на це питання, що сказано в підручнику, як ти розумієш цю проблему. Так, я сьогодні буду ставити вам питання, але питання не програми шкільної, а питання вашого майбутнього життя. Отже, кожен стає на свою стежку, кожен вибирає свою лінію. Дивлячись на вас зараз у класі, кожна людина на людину не схожа, кожна людина – це індивід. І хочу зараз поспілкуватися з вами і запитати, і почати перше слово – мрія, реальність. І, мабуть, всі зі мною погодяться з тим, що не завжди мрія співпадає з реальністю. А повірте, я би хотіла, правда, щоб мрія стала реальністю. Отже, будь ласка, Юля. Юля. Подожди. У мене багато є мрій, ну перша це, звісно, де кудись поступити, налагодити своє життя майбутнє. Ну і хочу побажати це всім, щоб теж саме головне це устроїти своє життя, а там вже як доля дасть. Те щастити, дівчатка. Спасибо. Все буде найкраще. У нас у класі Ріта завжди чимось задумує. Ріта, яка завжди перед тим щось учинити, іноді не подумає, а потім проаналізує. Так от, звичайно, це її риса характеру тут кожного. Можливо, вона її в житті і допоможе. Допоможе вірно, безпомилково вибрати свій шлях.
Я хочу перед тим, як побажати комусь ще розказати про свої мрії, хочу вибачитись перед тим, може, комусь щось не так сказала чи так зробила. Перед вами, Ніна Михайлівна. Як у кожної дитини, яка випускається з школи, є свої мрії, побажання. Моя мрія, щоб закінчити добре школу, поступити туди, куди бажають, ну, на ту професію, яку я хочу, щоб добре закінчити, щоб... Ще хочу побажати всім однокласникам, щоб вони не цуралися нас, щоб через пару років вони сказали, що там, а то моя однокласниця, я не буду там, не хочу там з нею чи говорити, чи що. Щоб ми зоровкалися, щоб через пару років зібралися і відсвяткували свою, як кажуть, встречу, щоб були всі здорові, щасливі, щоб добре жили, щоб у кожного була своя добра доля. Спасибо. Школа, школа, на когось вона подобається, але це той рубіж, який ми не можемо вами проминути, пропустити. І ось все одно прийдуть часи, і повернуться ви думкою про те, як шкода, що я трошечки не так відвідував цю школу. Будь ласка, Тимич. Хочу побажати вам всім всього хорошого. Поїхати, звісно, від цих найдальше, від цих вчителів. Ні, ну крім вас, ви саме лучше за всіх. О, так. Ну, поступити, звісно, закінчити школу хорошо, якщо вчителя поможуть. Ну, вже все класно. І щоб твій талант, Тоня, малювати, і вам передати почуття краси, визначення, все те, що оточується, хай ти станеш прекрасним дизайнером. І приїдеш до нас і скажеш, Ніна Михайлівна, ось тут я ваша стоїть. Прекрасно, ось і поїдеш. Дякую. Хай щасливо приїде. Ну, звичайно, як і в школі, так і на всьому вашому житті є подруги, є мудрі. Ну, хто таке подруга чи друг? Це друг? То ніколи не відстає. Навіть якщо й чомусь їй невірно поступає друг, все одно хочу за солідарності його підтримати. І ось таким була у нас Ліза. По відношенню до туди. Підтримай, Ліза. Я хочу пожелати вам всім. Тоня, будь ласка. Ну, звісно, хочу поступити. Куда-нибудь. Давайте будемо підтримати. Це мрія. Ви праві казати за вашу мрію. Хочу закінчити школу нормально. Так. Щоб не видно. Лучше говори, потім дати оцінку своїм словам. Так, не виженуть, звичайно, не виженуть. Закінчиш ти школу. Так. Що б ти хотіла, щоб здійснилось твоє життя? Чи до мене? Ні. Ну, саме важливо поступити там. Так. Так. У нашому класі, в якому 26 учнів, і ось цей великий, прекрасний колектив нас очолює, допомагає рицарська команда, яка складається із 6 хлопців. Хлопці-рицарі. Так от, я хочу сьогодні продовжити нашу розмову і надати слово Міші. Міша, будь ласка. Міша прочився в цьому колективі. Скільки років, Міша? 3 роки. Будь ласка, які тебе враження склалися на колективі? Бо я маю тобі мрія твоєго бажання. Стати поборовим. Ну, закінчити, звісно, школу, щоб через декілька років зустрітися з усіма, побачити, як устроїлись вони в житті своєму, всі однокласники. Ну, що? Ну, все таке, наче. А твоя мрія? Ну, поступити теж десь в професію,
якусь хорошу мати. Добре, мати в отеці, так? Ну, як тут ти нам поки що не хочеш розкрити, так? Поки що це для тебе ще не вирішено, але надія є нам для того, щоб сходити. Ну, добре, я бажаю, що ти мені не зіткнувся. Поставила б мені як я говорила, кожен із вас має свою сферу захоплення. До чого свого тягне? Не тільки він захоплюється наукою, хоч не завжди вона займає перше місце. Але крім захоплення навчанням, у кожного є захоплення ще те, що йому приносить радість для душі, радість для серця, радість для свого почуття. Так от, коли спілкуючись із Сашою, він сказав: «Ніна Михайлівна, що я зроблю, як я так люблю грати? Я люблю прийняти участь в художній самодіяльності. Це моє, і я його задоволена виконую». Будь ласка, Саша. Кожного, звичайно, в житті є мрії. Але мріяти не завжди реальність. Не підділа. Це не завжди. Давай, Іра, давай сам не скажу. Але завжди я хочу в житті закінчити школу, отримати атестат. Я хочу, щоб цей атестат був, відкрив би мені двері в майбутнє. Але я ще хотів би звернутися до класу, щоб через пару років ми тут зібралися, призвали Ніну Михайлівну. Посиділи трошки, вспомнили, як ми тут вчилися, все. Ну, я хотіла побажати Саші, щоб те, що він тобі мріяв, ту професію, яку він хоче зробити в своєму житті, хай йому воно пощастить. Але твоє, щоб Саша не забував і своє захворювання, яке він має відкрити, і стан для очі, і... Спасибо. Ви стаєте дорослими, і вам потрібно відходити від дитинства. Деякому залишати деякі свої звички в дитинстві. Мабуть, ви повинні пам'ятати над тим, що ви вже дорослі, і хочеться вам того, не хочеться, а потрібно з ними розставатися. Всі ми любимо дуже поспати, але якщо воно надмірне, воно трошки шкодить. Так от, будь ласка, коли. Я бажаю всьому класі дуже успіху, щоб мрії в них теж збувалися в цьому класі. І теж сам мрію поступити на хорошу роботу. І теж, щоб зустрілися через рік 5 з класною нашою керівничкою. І теж вспомнили, як ми тут вчилися, теж все. Кулярки хотів стати. Льотиком. Саме більше я хотів. На Волові робити. Працювати на Волові. Да. Прекрасно, безпечно, багато. Спасибо. Вам теж хай щастить. Всі пам'ятають, буде десь кілька років по вулиці. І якщо навіть на другому боці вулиці буде хтось йти швидким, поспішаючи, це безпомогово буде. Ну, що? Саме перше, я хочу закінчити школу нормально, щоб удачно пройшли екзамени, списати дали. Ну, всім щастя, здоров'я. Хочеться поступити в інститут якийсь, вивчитись, робити на роботі якийсь. Ну, зустрітись після школи, посидіти, поговорити. Ну, все. Бажаю тобі, Сережа, хоч ти нам не розкрив своєї таємниці, майбутньої професії, але яку ти собі не забрав її, я думаю, що вона буде відповідати твоєму характеру, твоєму темпераменту, і обов'язково ти доб'єшся непоганих результатів успіхів на майбутній своїй роботі, який завжди йому здається, що він
щось не знає, того він не скаже, того він не зробить. І просить завжди допомоги, і тільки починаєш до нього звертатися, він: «А я це все знаю, Саша, знаю». На кожного є своя мрія. Ну, я хотів перше закінчити 11 клас, успішно, потім поступити десь. Ти куди? Ну, мрія твоя. Без ПТУ. Не визначився. Не визначився? Ні. Ну, потім, як вивчити, ну, робити. І зустрітися з класом через годів 5. В цьому класі. Ну, все. Все? Угу. Ну, те щастя. Не визначена та мрія, але вона визначиться і скоро. Ну, я вже буду завершувати з нашими хлопцями. Все ж таки залишу, га? Сережа, Сергій прийшов до нас зовсім недавно, здається недавно, але думаю, можливо, я помиляюся, але, звичайно, я б не хотіла помилятися в тому плані, що він до нас прийшов, тільки ось рік навчається, але він вклився в наш колектив. Я настільки відчула, що не було відчуження, що він знайшов у своїх друзів, він знайшов тут своє розуміння, відношення до нас, ну, звичайно. Може, деякі просвітло, що це так сказано, але ми так, ми тут говоримо, а тут і змінюємо свої думки. Але в цілому він є невірне ціле нашого прекрасного, хорошого, складеного колективу. Будь ласка. Да, як ви сказали, я навчаюся в цьому класі тільки цей рік, 11 клас. Спасибо всім дітям, що мене хорошо прийняли. Я радий. Я нікого не забуду з цього класу, хай мене не забувають. Ну, що стосується моїх мрій, то я хочу закінчити 11 клас, мати непоганий атестат. Потім хочу поступити до вищого навчально-учбового закладу. Хочу поступити в місто Одесу, тільки ще не оприділився куди, в який вуз. Ну, хочу мати професію економіста. Ну, хочу всім побажати успіху в майбутньому, щоб всіх збувалися їхні мрії. Ну, і щоб один одного не забували і часто зустрічалися. Так, дякую. Хай на твоєму шляху менше буде перешкод, як на дистанції спортивної естафети. Все щастя. Ну, і мій співвесник буде завершувати нашу сильну половину Женя. Женя, я хотіла сьогодні звернутися словами до Жені в такому плані. Женя у нас людина, яка наперед вже програмувала собі і наперед вже деякі міри щось вже конкретно визначила. А після він починає працювати на цей результат. Ось ми хочемо слухати, як в ньому майбутньому планувати своє життя, своє життя. Ну, я хотів би, щоб всі закінчили 11 клас і щоб всі дуже хорошо його закінчили. І, ну, я буду дуже старатися, щоб я закінчив 11 клас без трійок, тому що мені треба такий атестат. Я вже поступив у Кіровоградський державний технічний інститут і на економічний факультет фінансовий кредит. І мені потрібен атестат без трійок. Щоб ми не забували одне одного, щоб повнили, щоб завжди пам'ятали, щоб завжди віталися і щоб ми часом частіше зустрічалися. Ну і щоб все було всіх дуже добре і добре. Перша частина. Тобі вже перша частиночка пощастило, а друга закінчити добре школу. Ну і повертаємося знову до наших милих, прекрасних. Ну, дами я ще не хочу назвати. Дами вони будуть трошечки пізніше, а зараз вони мені прекрасні.
я хочу зараз, щоб ви послухали слова звернення, можливо, і побажання Ані Супун. Будь ласка, Анечка, які в тебе мрії? Як ти вбачаєш свій майбутній, поки ще не звіданий для тебе шлях твого вибору? Саме перше, я хочу всім своїм однокласникам побажати, щоб вони успішно закінчили школу, здали екзамени і щоб в них все в житті було хорошо. Моя мрія – це я мрію закінчити хорошо школу і поступити в місто Київ на професію на психолога. На психолог, так? Прекрасно. Психолог – це людина, яка знає душі, настрій іншій людині. Хай щастить тебе, Аня. Мені здається, що тебе для майбутньої професії, яку ти собі замріяла, є такі знання. Людочка, давай ми з тобою проведемо бесіду. Будь ласка, мені хотілося, щоб ти сьогодні в нашому класі дала ніби своє ось таке враження від класу. Побажання, сказала кілька слів про себе, про твої мрії, про те, ось що б ти хотіла, щоб вийшовши з школи, тебе ще сюди, можливо, щось би привернуло. Я не кажу, що все, а щось тебе могло сюди привернути. В першу чергу я хочу побажати нашому колективу удачі на майбутнє, щоб в кожному збувалися свої мрії, щоб їх оточувала тільки вдача, де б вони не були, і щоб не проходили ніколи мімо і не відвертали голов, а хоча б інтересувалися про наше життя. І також, щоб нас не забували вчителі, хоча ми до них не так ставимося, як їм би хотілося. Бувай, ми там ображаємося на них, і вони на нас ображаються. А я б хотіла, моя мрія, я хочу в МВД вступити. Не знаю, наскільки вона збудеться чи ні. Це тільки мрія, так. І хочу, щоб Ліза, Тоня, ми з ними колись дружили, щоб не забували, і Аня, все. Щоб вони нас ніколи не забували. Все. Звичайно, Гарі допомагає тобі батьки. І всі ви пам'ятаєте про те, коли ми починали 10-11 клас, раніше 10, коли готувався колектив із двох класів, приходилося багато що переборювати, приходилося ще заботи, чимось подивитися, а вибрати те, щоб могло об'єднати весь наш учнівський колектив. У нашу сім'ю влилися учні, влилися дівчата, які прийшли до нас із села Шапіло навчалися, а родом вони із села Олександрівки. Вони спочатку, прийшовши в клас, відчували деякі міри, ніби боязливість в тому, що вони не зможуть, можливо, жити в цьому класі. Можливо, вони не зрозуміють їх учні Голованівської школи, які більш вже стабільно один з одним навчалися, але, як кажуть, час перелікує, а тут час зближує. Проходить час, і вони вивалися сьогодні в нашу родину, в класну родину. Хочу сказати слово Олі. Будь ласка, Олечка. Твої мрії, твої побажання. Мої мрії нічим не відрізняються від мрій моїх однокласників. Я хочу хорошо здати екзамени, поступити в учбовий заклад. І особливо, щоб це було в Києві. Не знаю, чим це місто мене привернуло, але просто моя така мрія. Чи збудеться, не знаю. Хочу ще сказати, щоб мене там, куди я поступила, я знайшла собі таких друзів, яких я знайшла тут. Щоб вони мене прийняли так, як прийняли мої однокласники. Хоча спочатку було справді трошки важко. Потім, щоб хочу побажати своїм однокласникам, щоб на їхньому шляху, коли вони поступлять і підуть десь далі, стануть дорослими, щоб зустрічалися люди з великої букви, а не нікчемні. Щоб їх
Вона був? Так. Да. Хай щастить тобі вічно. Всю родину кращу. Ну, і цю тему теж у нас продовжує Світланка. А Світланка – свої погляди, своє почуття і свої звичайно мрії. Хотілося б частиночку поринути у світ Світлани. Ну, я в першу чергу, Ніна Михайловна, я хочу звернутися до вас. Хочу побажати вам всього найкращого, подякувати вам за те, що ви нас прийняли, за те, що терпіли нас. Ну, думаю, що мої однокласники приєднаються до моєї подяки. Щодо мене, то я хочу поступити в якийсь престижний навчальний заклад. Це, я думаю, буде місто Одеса, на юридичний факультет, але я хочу, щоб знайти хорошу роботу, працювати адвокатом. І мрія моя така, ну, не знаю, звичайно, чи здійсниться вона, але це мрія. Я хочу відвідати Сполучені Штати Америки. Куди? Дякую вам. Ну що ж, прекрасні мрії, прекрасна думка. Я кажу, тобі вимовується та світла свіженка життя. Це вона буде тобі завжди світлою і опромінена успіхами. Дякую. І завжди замріла, завжди тиха, завжди надзвичайно скромна. Анечка, ходіть. Будь ласка, Анечка. Перше, я хочу вам подякувати, Ніна Михайлівна, за те, що ви допомагали нам вже двох років. Ну, моя мрія – це, щоб закінчити успішну школу, поступити також в вищий навчальний заклад. Цього і бажаю всім однокласникам. Бажаю їм, щоб вони також закінчили добре школу, поступили, куди вони захочуть, і всі мрії їхні збувалися. Ну, хай щастить тобі. Завжди дуже скромно, дуже так лояльно і правильно було. І продовжую нашу розмову. Всі ми з вами людей, кожен по частинності, не знаємо від того, хто мріє. Мріє по-своєму. І, звичайно, це його мрія, це, я кажу, своя республіка, але вона маленька, його республіка. Давайте ми з вами послухаємо, що ж в цей час, на цьому уроці, мріє наша Анна Запороха. Вивчитися хорошо. А мені хорошо дати екзамени, поступити, вивчитися, устроїтися на роботу, а потім через багато років зустрітися з усім класом. Про те, що в нас є в класі така дівчина, яка навіть може зайти в клас, ми не почути, може вийти і теж не почути. Спокійна, тиха і яка навіть мало іноді говорить, але коли вже з нею спілкуєшся, розкриваєш прекрасний світ, глибокий світ доброї, чуйної, ніжної людини Наташі Борис. Вона багато говорить, ну все. Вона перша хотіла те, щоб хорошо закінчити школу, потім десь поступити. У мене мрія взагалі була поступити, щоб вона архітектор. Ну не знаю, чи здійсниться вона. А так, ще взагалі не приділилася, куди хочу. Я желаю всім багато щастя, щоб всі теж закінчили школу добре. І щоб ми не забували один одного всіх. Все, так? Наташенька, я надіюся, що ми, мабуть, в майбутньому хочете нам всім побачити виклади красивого творчества, які будуть створені твоїми фантазіями і твоїми руками. Спасибо.
Всі пам'ятають прекрасно наш новий рік, коли ми з вами так готувалися до захисту номерів 11-го класу. Було багато в нас уматожу. Все вирішили завжди, вирішуємо останні хвилини, в останній день. І коли стало питання підготовки для захисту, якоїсь студентки, адже таке одне із конкурсних завдань, ми вирішили поставити каску, уривки з каски морського. І хто був в залі, хто дивився, і хто побачив нашу головну героїню цієї каски, це була Світлана наша. Ну, по-перше, я хочу подякувати вам, Ніна Михайлівна. Ви багато чого мене навчили, і я мрію поступити у педагогічний. Може, в деякій мірі це і ваша заслуга, тому що ви мені подобаєтесь як класний керівник, як ви вмієте вести урок. Ще хочу сказати, багато дітей в цьому класі є, з якими я ще з садіка, і мені не віриться, що я з ними розстануся колись, що таке настане. І я хочу сказати, що я буду скучати за цим класом. І хочу побажати всім успіху, і щоб вони добились своєї мрії, щоб вона здійснилася. Ну, і невід'ємний квіт подружки, невід'ємний квіт товариші. Пам'ятаєте пісню, яку співають? Хто каже, що жіночої дружби не буває. Так дійсно, вона буває. Двоє прекрасна, нічим не примарена. Дівочі дружби в нашому класі є дружба Світланки і Наташі. Наташенька, будь ласка, які твої мрії? Ну, по-перше, я хочу подякувати всьому класу, що ми були всі разом і подолали всі труднощі, які в нас були спочатку. І всі, щоб їхні мрії збулися, всі мрії, і щоб їхнє життя склалося якнайкраще, щоб у них завжди було під рукою та половинка, якій вони можуть довірити свої проблеми. А моя мрія, я хочу дуже бути психологом і хочу поступити це в Києві, в Академію внутрішніх справ України. Хай щастить, прекрасний тиждень, аби тільки так дав Бог, що від тебе здійсниться. Продовжимо наше спілкування, яке ми будемо через роки згадувати, через роки подивимося і згадаємо, як ми сиділи в цьому класі. Згадаємо нашу Лесю. Лесю ту, яка є незамінним другом товаришем, незамінною тією людиною, яка в будь-яку хвилину, що потрібно для класу, що принести, що підготувати, що організувати, все із махом і шиком – це руки Лесі. Хочу подякувати всім, ну, побажати спочатку всім нашим однокласникам поступити, саме перше, здати успішно екзамени і, ну, щоб всім добре було в житті, на їхній стежині. Моя мрія, так як я дуже люблю готувати, я мрію поступити на офіціанта, ну, не на кухаря, а на офіціанта. Я мрію робити в престижному ресторані, спілкуватися із заможними, ну, культурними людьми. Ну і що? Ну, я хочу ще, щоб наші однокласники не забували нас всіх. Я хочу, щоб ми зустрілися рівно через 5 років. І розпитати всіх, як їм відправити. Хай щастить тобі, Леся. Я більш приземлена, і вона може здійснити це. Звичайно, з допомогою твоїх батьків, твоєї родини. Давайте з вами познайомимося раніше. Почуємо із слів нашої Ірочки про її майбутнє, але перед тим, як вона зараз нам хоч трошечки довіриться, адже не зовсім довіриться, це зрозуміло, оскільки це ще мрія, але частково я б хотіла сказати, що Іра в нас
людина, на мою думку, критичного, класного, штучнішої інформації намагається завжди дати їй свою оцінку і своє бачення тої чи іншої справи. А от як вона бачить своє майбутнє? Наша сила. Мої мрії. Мої мрії, так як і багатьох моїх однокласників з України. Але я б хотіла, щоб 11 В завжди залишився у нашій пам'яті. Незважаючи на те, що ми всі з різних класів, наш колектив був завжди прекрасним і дружним. Ми майже ніколи не сварилися. Я б хотіла, щоб всі мої однокласники завжди були людьми, незважаючи на всі проблеми. Дякую. Дівка, правда? Дівка, яка трудиться, яка весь час працює в тому плані, щоб не скільки користі, ну, вона видає, вона дійсно захоплює. Їй весь час хочеться зробити щось. Їй весь час не вистачає завжди браку часу. Чомусь, здається, якби була не одна доба, а об'єднати дві доби в одну, мабуть, і того було б замало, щоб наша Алла виконала всю роботу. Після закінчення школи я, звичайно, мрію поступити в Кіровоградський педагогічний університет, закінчити його. Ніна Михайловна, я вам хочу подякувати за те, що ви вселили мені мрію, щоб я пішла на вчителя. Ви навчили мене бути доброю, чуйною людиною. Всім своїм однокласникам я бажаю щастя, здоров'я, щоб вони пішли, вибрали свою стежку в житті. І були здійснилися всі їхні мрії, які вони тільки бажали. І завершуємо нашу таку діалогічну розмову. Валя, так вийшло, що в нас вона просто пішли, ми ось так по черзі. Я хочу кілька слів про Валю сказати. Мені щось завжди, хоч Валя як піде із школи і залишить цей клас, піде самостійне життя. А повірте, мені щось завжди хочеться бути поряд з нею і ти її за руку потримати, тому що вона чомусь боїться. Вона дуже хвилюється. Вона перед цим дуже важко переживає. І Валечка, якщо ти десь йти десь стеж у свого самостійного життя і будеш заходити в аудиторію, де ти будеш здавати екзамен, пам'ятай, що я стою на дерево. Побажати, щоб всі діти, мої однокласники, закінчили школу хорошо, щоб у них поступили у вищі навчальні заклади. Я також мрію поступити у вищий навчальний заклад на факультет фармації. Також бажаю всім поступити, куди вони хочуть. Ми хочемо підсумувати наш такий невеличкий діалог, тому що це був діалог. Розмова із мною і розмова з класом. Мені б хотілося, щоб дав Бог вам всім життя, дав Бог вам віку і віку. І щоб через багато років, ну я знаю, скільки нам дозволить наше життя і наш вік, ми з вами зустріли. І моя мрія, знаєте, яка? Щоб побачити всіх вас живими, здоровими, щоб ви прийшли у цей клас не самі, а з парою. Не тільки з пам'яті, а й з поколінням. Щоб я могла побачити, можливо, я вже буду старою з бабусею, може, не дожила до того, але в будь-якому разі я буду пам'ятати про вас, про кожного з вас, про ваш вхід у клас, про вас вихід, про те, як з кожним між нами вам була розмова, як ми спілкувалися з вами, як іноді ви мені збирали і своє довіри, те, що ви вважали за потрібне, як я намагалася допомогти вам у цьому житті, в якому ви тільки починаєте. І пам'ятайте, де б не були, як би доля вас не прийняла, як би не влаштували ви своє життя, залишайтеся людьми. Пам'ятайте, життя не складне. В житті цьому не завжди стелиться гладко дорога. Іноді треба переступити, іноді треба зупинитися, а може і обійти. Але робіть це завжди з людською гідністю, з тим, що потім, коли ви пройдете чи вулицю, чи повз кого сказали,
що все-таки це людина. Які б ви пости не займали, які б ви посади не обіймали, якого ви б успіху в житті не досягли, пам'ятайте, успіх, який дається природою, закладений вашими батьками, закладений нашими вчителями, закладений мною, принаймні мені так би хотілося, те, що ви сказали «добрий день» і «дякую». І що ви пам'ятали добрим, не злим, як казав Шевченко, не злим, тихим словом, всіх тих, хто принаймні хотів, намагався допомогти вам безболісно вступити у цей важкий, нелегкий світ життя. Хай щастить усім. Спасибо. Так, спасибо.